Я замикав тур. Сказав, що він прекрасний. Він дуже прекрасний. Як може бути непрекрасний Радок на гастролях? Женя! Ти не тур. Там мало написано бути ресторан, але для нас перейменували в рестобар. Дніпро, привіт. Жоні. Страх и ненависть в Лас-Вегасе. Ну, я по страх... очереди штырил. Я страх, а он ненависть. Днепри. Днепри. Хорошо. Пойдем заказывать. Там мы уже можно. Мы шкиллеры. Ой, да. Не, мы там... Мы шкиллеры. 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 Мы шкиллеры. Шкиллеры. Хирургичная операция. Все. Костя, ты достал? Да. 20 хвилин ми діставали спонсорську чергу. От так от. На, заслужив. Дарю. Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. А ось і Рейкардс. Друг, як в сказці. Це інша пісня. А що це було за пісня? Річка тече, сонце... Генератор контенту, дуже дякую. Генератор контенту. Просека. Ну як? А всі говорять, що ми алкоголіки. Ні. Ми естетики. У мене алкоголь, ми естетики. Естетики. Давай, давай. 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 Сделай, давай. Подержи. А что на чувачке у нас? Удали, отошел. Отошел. Отошел, отошел. Вот так и живемо. Доброго дня, вельми шановні панство. Мене звати Кухарук Дмитро. Ви мене не бачите, але я знімаю відео щоденник для танків. І мене попросили відзняти рум-тур нашого готельного номера. От зараз побачимо, як живуть оператори. Так, що ми бачимо? Непогано живуть дніпровські гуртожитки. Ну, якщо це номер для оператора, боюся уявити, що там у інших учасників. Ну, м'яко кажучи, доволі просторо. А так виглядає пан оператор. Чуприна. Артист? Артист. Та-дам! Не снімайте. Просто якось експеримент. Не снімайте. Лянь Геракрус. Мені дуже подобається музика «Танок на Майдані Конго», та я дуже шалена щаслива бачити їх на нашому фестивалі у Дніпрі без віз. Мені подобається дуже «Танок на Майдані Конго». Я дуже радий, що приїхали нарешті в Дніпро. Дуже круті ребята. Передаю всім вітання всій групі. Раді бачити в Дніпрі на фестивалі «Без віз» і сподіваюся, що це буде гарна щорічна традиція і ми будемо зустрічати кожного року з вами, хлопці, чуваки, обожнюю вас, поход, хозі. Схожий на козака, схожий спереду на сову, ззаду на їжака.
треба. Треба мені жопан чорний.